Це моє чергове, а не заключне слово. Так закінчив свій виступ перед винесенням вироку Наріман Мімідімінов. Сьогодні у Північно-Кавказькому окружному військовому суді у Ростову-на-Дону відбулося передостаннє засідання у справі кримського татарина, активіста і громадського журналіста. Російська влада незаконно звинувачує його у буцімто закликах до тероризму. У своїй промові Наріман Мімідімінов вини не визнав. Зазначив, що справа проти нього сфабрикована російськими спецслужбами, а його народ переслідується. Брехливі факти, неправдиві свідчення – усе це реальність російської Феміди. Завтра зранку Мімідімінову мають винести вирок. Його ж останні слова у суді були наступними. Хвала Всевышнему Аллаху за то, что ни на мгновение я не стыдился за своего отца, деда и весь народ, в то время, когда их несправедливо обвиняли, потому что знал, что это ложь. Ни у кого нет никакого права сегодня говорить на мой народ террористы и экстремисты, потому что это также ложь. И наши дети всех крымских политзаключенных будут знать, что их отцы не предали своей культуры, своей основы, своей религии. На столичний Майдан Незалежності вийшли кількадесят людей. Це активісти, журналісти і правозахисники, яким болить доля колеги Нарімана Мімідімінова. Просто на площі вони намалювали плакати зі словами «Журналістика не злочин», «Свободу кримським бранцям» та закликами звільнити громадянського журналіста. На думку активістів, вся Україна повинна об'єднатися, щоб Мімідімінов вийшов на волю. Вони обіцяють, сьогоднішня акція не остання. Это назвать нельзя ни судом, это настоящее судилище над крымскими татарами, над теми, кто вышел против этой системы, которая сейчас уничтожает крымских татар в Крыму. И вот Наріман – это человек, один из первых, кто освещал те события, которые происходили в Крыму, а именно, по сути, репрессий. Этот человек не боялся, этот человек понимал, что, возможно, следствием его активности и деятельности будет тюрьма, но он шел на это.